Ніколи б не подумав, що додому приїду у касці та бронежилеті, та рідне місто зустрічає залпами артилерії. Мій дім – моя фортеця, якось так же ж кажуть. Я зараз у Бахмуті, і це мій дім, і це моя фортеця. Біля під'їзду купа гілля із накинутою новорічною мішурою. Віддалено нагадує ялинку. На вулиці холодно – мінус 12, у під'їзді тепліше – плюс 6, але вогко. Зустрічаю сусідів, розповідають, як живуть у такому жахітті. Вибухи повторюються знову і знову, та люди вже не здригаються. Держимося ми вже привикли. Щодня, коли виходять з дому по воду чи гуманітарну допомогу, вони наражають своє життя на небезпеку. Ми приблизно орієнтуємося, де це відбувається. По звуку орієнтуєшся, куди це летить. Родина Наталі залишилася у Бахмуті. Її син школяр, навчається дистанційно. В Константинівку виїжджаємо, збрасуємо наші учительниці заняття, фотографії. Ну а що робити? Хтось із сусідів рубає дрова. Оселі люди опалюють буржуйками, а у під'їзді створили пункт обігріву. Буржуйка, бідемо столки, животні у нас тут живуть. Приходять і кошечки, і собачки всі, і ми вместе з ними. Триматися у таких умовах допомагає Надія, каже Наталя. Громко, страшно. Надіємося на те, що ми молимося на те, щоб хоча б до весни це закінчилося, чесно говоря. Ви вже отогнали вже по повній програмі. Мешканці міста ніякого так званого руського миру не хочуть. Що ви там в Бахмуті вони знайшли, я не пойму. Скільки нас вже, мабуть, 8 чи 9 місяців довбять? 8-9 місяців, це ужас. У Бахмуті немає газу, світла, водопостачання. Зв'язок то десь поймаємо де-небудь, виходять, то зазванюємося зі своїми. Світа немає, води немає. Ну то все, син, у мене синочок, слава Богу, все допомагає, я безбідна. А так, не уїхали, тому що практично прикован в постелі. Вот. Муж. Підтримують жителів нескореного Бахмута волонтери, які привозять усе необхідне. Ярослав виїхав з оточеного Маріуполя у березні. Він знає, як складно людям у зоні бойових дій. Проте 20 хвилин у цьому дворі йому здалися двома годинами. Ну, я знаходжуся в шоці. Якщо чесно, я не розраховував, що досі так багато людей в Бахмуті. Кожні 2-3 минути ми чуємо гаубиці, міномети, а люди навіть вже не пригинаються від пострілів, ніхто не спускається у підвал, ніяких тривог нема. У Бахмуті залишається приблизно 8 тисяч жителів. Сергій Вендіно, Олександр Осадчий, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.